Шановні друзі, сьогодні ми гостюємо, якщо можна так сказати, в Свято-Миколаївському храмі славного села Русанів. Я не обмовилася, саме славного села. Слава і честь супроводжують наше село більше ніж 1000 років, від святого Володимира до сучасного сьогодення. Село наше славилося і тоді, і зараз своїми людьми, їх працелюбністю, їх талантом, їхнім умінням до кожної справи і їхнім героїзмом. І саме найкращий показник цього всього – це буремні лютий і березень 2022 року, коли наше село стало каменем супротиву для ворожого війська. У такі дуже нелегкі часи, можна сказати, дуже тяжкі часи, отець Іоанн прийшов на свою духовну працю у наше село. Що я хочу сказати? Починати свій шлях і духовний, і життєвий дуже важко у складні часи, але рік, ось майже рік уже буде у березні, як отець Іоанн став настоятелем нашого храму, показав, що отець Іоанн з усім справився. Отець Іоанн, розкажіть, будь ласка, звідки ви родом, хто ваші батьки, і коли до вас прийшла думка присвятити себе саме духовної праці? Родом я зі славного міста, не менше славного, ніж сам Русанів, з міста Дніпра. Батьки мої – звичайні роботящі люди. Це мама, тато був полковником колись радянської, потім української армії. Зараз, на жаль, його вже немає, царство його небесне. А мама зараз проживає в Дніпрі, я час від часу відвідую її радісними гостинами. Як я обрав свій шлях духовний, то, напевно, мені немає що сказати, тому що це для мене, навіть для самого, було неочікувано. В 16 років прийняти таїнство хрещення, прийти до церкви і поступити до Дніпровської духовної семінарії. Вона тоді тільки починала свій виховний, так би мовити, шлях до виховання молодих священників, до виховання кадрів і до еліти нашого суспільства, до священників. Скажіть, будь ласка, хто чи які життєві обставини примусили вас приїхати в наше село? Хто вам порадив? Чи, можливо, ви десь почули? Я був в монастирі в цей час, Переяслав-Вишневської єпархії, монастирі святого Нектарія Гінського, владики Олександра Драбинка. І так стається зараз в Україні. На жаль, що зараз дуже багато храмів, які колись належали Українській православній церкві Московського патріархату, лишаються без священників, тому що за тими чи іншими причинами вони або покидають країну, або вони несуть там якісь певні покарання за свої протизаконні дії, і храми лишаються без священників, люди лишаються без духовного окорблення. Такого не може бути в нашій православній країні. Тому було вирішено, що монахи будуть ставити на приходи, тому що це необхідно для того, щоб окормляти духовно людей, проводити богослужіння і так далі. Тому було вирішено, що я стану настоятелем саме у селі Русанові, в Свято-Миколаївському храмі. Яке було ваше перше враження про наше село і його керівництво? І адміністративне, тобто громадське, культурне, і, мабуть, і духовне, коли от ви приїхали у ті часи? Я підготувався до того, перед тим, як їхати. Я знаю, що село дійсно славилося не тільки своєю буремністю в свої часи, але і дуже великим виробництвом. Була дуже велика ферма, були господарства великі, і навіть, якщо не помиляюся, совхоз був, так? Так, радгосп був, мільйонер при так, тому. Так, мільйонер, причому, що це дуже цінувалося у радянські часи, у пострадянські часи вже в Новій Україні. Тому я вже був готовий до того, що люди освічені, доволі освічені, що це недалеке село, бо по-різному буває. І було дуже, я не скажу страшно чи важко, а треба була своя певна підготовка до цього всього. Влада себе проявила абсолютно лояльно до Української церкви, тому що вони були, в принципі, ініціаторами створення
Української церкви в селі Русанів. І, звісно, що впливали на дуже багато питань із позитивної точки зору для заснування і проведення перших зборів для приєднання до Православної церкви України і відходу від Московського патріархату. Все вірно. А на сьогодні, як у вас, як уже майже рік минув з тих часів, як на сьогодні складаються стосунки з місцевою владою? Вони вас підтримують і надалі, чи є, можливо, якісь труднощі? Підтримують. Ну, у свій час у нас багато вчителів, молодших школярів, майже силоміць приводили до цього храму на всі свята. І, наскільки я знаю, ті вчителі так і залишилися стояти на своїх тих давніх постулатах і не дуже ревностно ходять. Є зміни. Є вже зміни. Зміни є, вони йдуть, тому що необхідно з людьми працювати. Коли 30 років мордує вас Московська церква і узурпує Москва, і пробувши тут тільки рік, це важко. Це дуже малий срок. І з цим працюється. Що ви, як духовний отець, робите для того, щоб кількісно збільшилася паства нашого храму? Безумовно, це регулярні богослужіння. Це окормлення духовне, це відвідини наших парафіян, це навчання, це заклик до нашого храму прийти поспілкуватися не тільки на богослужіння, а прийти поспілкуватися, попити чаю, десь зажуритися, десь поплакати разом, десь посміхнутися, порадіти, навіть посміятися, тому що Бог – це є радість. І церква – це є радість. Тому що ми звикли інколи до тих постулатів, що церква – це ми приходимо без посмішок, без нічого, відстояли богослужіння, послухали, що каже священник, і пішли. Ні, церква – це те, як ми її сприймаємо. І як ми хочемо, які емоції віддавати їй. А не так, що прийшли, похрестилися, дитинку охрестили, да, або прийшли там Пасху посвятити, дай Бог, повінчалися, або на похорон запросити священника. Цього дуже мало. Звичайно. І для того, щоб, я не знаю, чи буде правильно сказати, приваблювати людей, закликати до церкви, наша парафія і я робимо дуже багато для наших русанівців. Це дуже багато волонтерської допомоги, тому що я займаюся волонтерством. Це допомога, як буває фінансова, буває речова допомога, буває допомога продуктами, кожному по потребі. І не тільки в нашому селі, ми працюємо на весь район і, дасть Бог, можливо, скоро на всю країну. Які труднощі долаєте ви на шляху розбудови Свято-Миколаївської церкви сьогодні? Трудність зараз одна – це стан, військовий стан у нашій країні, тому що війна дуже багато на що впливає. В першу чергу, безумовно, що сама війна – це саме є, сам є страх. Це є страх незрозумілості майбутнього дня багатьох. І, безумовно, найважче – це коли гинуть наші молоді хлопці. І їх привозять. Так. Таких труднощів для розбудови фізичної території наразі немає, тому що немає дуже великих планів, тому що поки йде війна, ми не можемо рухатися, тому що церква, вона живе за рахунок меценатів, за рахунок прихожан, за рахунок їхньої допомоги. Але зараз і церква це підтримує, і я особисто, що вся допомога має бути спрямована. Абсолютно, для хлопців, для військових, на фронт, задля нашого з вами завтра, майбутнього дня, і дасть Бог перемоги нашої країни. Ви що-небудь знаєте про архітектора даної будови? Так. Володимир Сергійович Тітоленко. На превеликий жаль, про нього мало хто знає, хоча знак при в'їзді в Русанів, вас вітає село Русанів, це він зробив у перший рік, як купив тут хатинку для своєї майстерні. І він проживає з дружиною тут майже вже регулярно, вже скоро 40 років буде. І він багато чого зробив. І план, і ідея була саме його. На цьому місці він вибрав місце, де буде храм. Місце це, скажімо так, страшне, тому що тут були свого часу, мені бабуся розповідала, дуже заможна сім'я, дуже набожна сім'я. І вони багато працювали, і їх по-звірячому у 30-ті роки заставляли йти у колгосп, початок 30-х років. І оскільки ці люди не хотіли вступати в колгосп, то їх усіх замордували.
Це саме на цьому місці саме вони проживали? Саме на цьому місці. І малих діток, і стареньких, бо там були дідусі, бабуся, і молодих господарів. І через те Тітуленко, знаючи історію саме цієї місцевості, він вирішив, що це місце треба намолити. Бо вони пішли, і про них потім не згадували дуже-дуже довго. Вже коли ми почали збирати історію нашої школи, до 60-річчя, до ювілею школи готуватися, то потім уже хтось десь, але ж пройшло дуже багато часу, і тих людей, які це бачили, які це пам'ятали, які про це чули, вони ж усі відходять у небуття. І на превеликий жаль, можливо, це дуже велика помилка нашого суспільства, що ми дуже погано знаємо історію свого роду. У нас не ведуться оці дерева генеалогічні у школах, не причеплюється цікавість до того, звідки ми, хто був, не тільки наш дідусь, але й глибше, наше коріння, звідки ми походимо. І от велика честь і слава нашому Тітуленку, що він саме на цьому місці, щоб про цих людей згадали, щоб вони недаремно працювали, недаремно обробляли цю землю, окроплювали своїм потом, а потім окропили своєю кров'ю і заплатили за це своїм життям. Царство їм небесне і вічний спокій. Як на вашу думку, сьогодні повинна діяти церква в цих дуже складних умовах, коли люди фактично на роздоріжжі, коли йдуть такі втрати великі, людські втрати, коли нестача всього, коли з телевізорів говорять про відміну пенсії, про підвищення цін на все. Невже це справдиться так, як говорить, по-моєму, Єгославська є така приказка, коли починається війна, уряд дає патрони. Багаті люди дають хліб, а бідний дає своїх дітей. А коли закінчується війна, то урядовці тиснуть один одному руки. Багаті піднімають ціни на продукти, а бідні шукають могили своїх дітей. Мені б дуже не хотілося, щоб вона стосувалася нашої землі і нашого часу. Ну, на жаль, своїх дітей ми вже віддаємо. І не тільки 2022 року, а з 14-го року, коли почалася війна на Донбасі за нашу незалежну країну, за наші державні території. Що робить для цього церква? Церква робить для цього все можливе. В першу чергу, це молитва до Бога, щира молитва. Церква, безумовно, кожного дня підтримує наших військових, людей, які залишилися без дітей, без батьків, без чоловіків. Тому що заповідь навіть є така. Люби ближнього свого, в цьому ми проявляємо свою любов. У допомозі, у підтримці – це є наша любов. Бо не тільки матеріальна, мабуть, і духовна підтримка дуже потрібна. Абсолютно вірно. Зараз в Православній Церкві України дуже потужно працює капеланська служба. Відділ капеланської освіти дуже потужно зараз запрацював. І вже, якщо я не помиляюся, навіть 5 випусків священників є, які духовно окормлюють хлопців на фронті, напередові, тому що це дуже велика потреба, дуже велика, тому що я маю спілкування безпосередньо з військовими, з командирами, і дуже велика нехватка так само. Тому зараз інституція церкви, інституція капеланства працює, розвивається і так далі. І безумовно, що працюємо не тільки із військовими, але і з поствійськовими, ті, які вже залишилися за межами війни. Зараз відкриваються паліативні центри для військових, які, на жаль, звідти вони вже навряд чи вийдуть. Тому що паліативна допомога – це допомога вже тим. Надія тільки на Бога вже за кого залишається. Ну і безумовно, за тих людей, які втратили своїх дітей, своїх батьків, і дітей, і матерів, тому що це наша необхідність, це, знову ж таки, прояв нашої любові. Отець Іван, я знаю, що ви контактуєте із нашими сусідами, тобто безпосередньо з отцем Олександром із Перемоги. Безумовно, я з усіма священниками контактую, абсолютно. Це ж ми як одна велика християнська сім'я, ми одна церква. Він, по-моєму, один з найперших поміняв московський патріархат, хоча йому було дуже складно, він пережив дуже болючі часи, бо він один із перших з отцем Павлом. Якщо я не помиляюсь, отець Олександр відійшов від Московського патріархату і приєднався до Православної Церкви України ще до окупації села Перемога.
до речі, яка назва, так. Але як би не було важко, ми бачимо, де зло, де добро, де Бог, а де немає Бога. І ми маємо для себе обирати, тому що церква має бути з народом. Тому що церква як інституція, не тільки як церква Христова, але ще як інституція, вона має бути з народом. Тому що що таке держава без народу? Це є ніщо. Так само і церква без народу є ніщо. Ми знаємо, що перемога у свій час, у Другу світову війну, вона втратила фактично все. І люди тоді йшли у русанів і знаходили тут у чужих людях своїх рідних. Вони не тільки в землянках жили, але стали родичами всіх русанівців. І недаремно склалося зразу у повоєнний перший рік така традиція храму. Ми їхали у перемогу, ну, тобто наші батьки, наші діди, бабусі, а вони приїжджали до нас. Так і пов'язала та страшна війна такими родинними вузами два села, які знаходяться на відстані всього-навсього там саме кілометрів. Ми цю традицію продовжуємо. А як ви думаєте, от про перемогу багато років говорять як про зразок не тільки духовного життя, але і от школа там стоїть на дуже високому рівні, надаремно багато учнів із Русанова хотіло б там навчатися. Як ви думаєте, що нам, як русанівцям, потрібно запозичити такого доброго від переможців? Ну, я думаю, що в першу чергу духовність. Тому що без духовності нікуди, і всі русанівці знають, що матушка отця Олександра є директором переможської школи. А далі все залежить тільки від можновладців освітян, тобто від директора школи, від відділку освіти нашої громади, від наших голів, від наших від старостату. Безумовно, тому що, наприклад, я не маю абсолютно ніякого впливу на розбудову там чи ще щось. А хто працює, той завжди має можливості для розвитку. У своїй сфері може впливати. Безумовно. Ваш попередник минулі роки засвітився в не зовсім доброму світлі в таких культурних речах і прирівняв свою службу, щоб м'яко так сказати, до роботи налогової інспекції в місті Бровари. А саме колядку він прирівняв до збирання грошової і продуктової ренти. Ну, цього я не знаю, просто інформація, не можу вам дати відповідь, тому що я не володію ситуацією. Але безумовно, що будь-які побори в церкві, це є проба спернократії, тому що ми знаємо, був у церкві такий період в Римі, коли за гроші робилося все. Але Церква Православна Христова в Україні, вона не може займатися ніякими поборами. Тому що, навпаки, церква має допомагати. І в перший рік цього року, вже коли ми колядували, то у нас не було за мету зібрати гроші або якісь продукти, чи там, що люди дають. Так? Це було, ну, це абсурд. Це просто абсурд, тому що, навпаки, з першого дня я казав, що ми несемо радість Різдва Христового до людей, тому що люди зараз, 3 роки вони не отримали колядки, вони не отримували освячення будинків за українською традицією, як це має бути священником, звершуватися на Йордан. Тому навіть про це подумати не можна було. І це нормально, коли священник із колядою, зі своїми колядниками або помічниками, коли кроплять хати, заходить і колядує або окроплює і не бере за це ніякі кошти, тому що це так не має бути. В церкві, от особисто в нас навіть немає ніяких цін на якусь там церковну продукцію, там свічки, ікони або тим паче на якісь треби. Тому що у нас є бажана пожертва. Там спитають, скільки там щось коштує, що я зразу людям поясняю, що у нас немає ціни. Ми не продаємо ні Бога, ні себе як посередників в лапках. Вибачте, так. У нас біля церковної лавки написано є ціле оголошення, що в нас цін немає, є орієнтовна пожертва. Якщо людина не має можливості, будь-що вона може взяти безкоштовно. І це абсолютно нормально для церкви. Церква має давати, допомагати.
Безумовно, що якщо людина не принесе, церкві не буде чого дати. Для цього і ставляться священники, які не тільки проводять богослужіння та спілкуються з людьми, а ще є і адміністраторами. Адміністратор завжди має забезпечити свій прихід. Як би зараз важко це не було. Як, вибачте на слові, але як особисто ви проживаєте? Які ваші статки і що ви заробляєте? Може, це не зовсім коректно? Та, може і не коректно, але мені немає що приховувати. Статків в мене особисто немає. Тому що, ну, по-перше, що можна заробити в селі? Ну, нічого. Невеликому при тому. Безумовно. Це, знаєте, це, як казала лихозвісна Фаріон, це скоріше волонтерство, ніж робота, чим служіння. Це віддане служіння, за яке я не потребую коштів. Мені якось так, слава Богу, Господь подає, там люди принесуть там панихіду якусь, ті самі продукти, ті самі пожертви там для священника. Я на це живу, статків в мене немає. Я можу відкрито всім заявити, що там мільйонів доларів у матрасі не зберігаю, тому що мене навіть матрас не дозволяє цього зробити. Я живу абсолютно скромно, живу так, як усі, і дякую людям, які підтримують, які регулярно ходять на богослужіння, які підтримують не тільки молитвою, я ще, ну, скажу відверто, в селі продуктами, хтось колись якоюсь копійчиною, священник. Я не поставлений сюди заробляти. Мені не потрібно нічого заробляти. Я з собою нічого не заберу. Єдине моє прохання – це рано чи пізно ми відійдемо в світ до Господа, в Царство Небесне. Єдине прохання – це поховати мене за церквою. І поставити мені якийсь пам'ятничок. Це для послідовників. І більшого мені не потрібно. В вашому віці, по-моєму, це ще дуже рано. І це ж абсолютно нормально. Тим паче у наш час може бути все. Єдине, що для мене найголовніше, я хочу, щоб розквітала наша церква тут в Русанові. Тому що територія велика, роботи багато і планів також багато. На що, може би, і пішли б ті самі статки. Ну, правда. Тому жаліти якісь кошти на те, що це як на свою дитину. Для мене, як для монаха, як для настоятеля, це мій дім. Це все, що я маю. Там вороги, заздрісники можуть там плюндрувати, казати щось про мене погане і так далі, але мене це слабо ранить. Мене більше ранить те, коли якісь пакості роблять нашому храму. Бо буває і таке. На превеликий жаль. Різні бувають, там можуть там ліхтаря у нас видірнути, який освічує наш храм, так, або розбити, або там сміття, якусь пляшку викинути на територію. Це не важко прибрати, але це образливо, це наче в твою дитину кидають камінь. Оце це моє серце, це моє життя, тут я працюю. А статки мені, вибачте, не потрібні. Я довгий час працювала в школі, і мене завжди цікавило таке питання, чому, якщо прийняли в 1991 році суверенітет про незалежність України як держави, політична, економічна незалежність, але чому в ті часи ніхто не подумав про те, що повинна бути незалежність і духовна? Я своїм учням не раз говорила, існує в світі більше 200 держав. І назвіть мені хоч одну пару держав, де одна держава підпорядковується, церква однієї держави підпорядковується іншій. Це, по-моєму, лише Україна. Безумовно, такого ніде немає, але те, що ніхто не подумав, це також є неправда. Ми не можемо зараз ніяк не згадати почесного патріарха Філарета на спокої, який свого часу пішов проти системи, проти величної системи, це Московського патріархата, проти Москви. І заснував Українську православну церкву Київського патріархату, з якої вже і народилася Православна церква України у об'єднанні із православними церквами в Україні. Звісно, що єдині, хто був проти, це агенти Московського патріархату. А чому до цих пір, як ви думаєте, наша держава не подумала, чому московські попи сидять на українському хлібі? Чому немає такого закону, щоб їх відправляти за кордон?
В першу чергу, я думаю, тому що ці громадяни є громадянами нашої України. Вони також мають конституційний захист, захист закону і держави. Я думаю, що в першу чергу через це. Безумовно, що зрадників або наводчиків, да, у наш військовий час, їх Служба безпеки України знаходить і карає також по закону нашої держави, по закону нашої Конституції. Інші шляхи заборони Московського патріархату. Зараз це питання на другому читанні чомусь досі лежить у Верховній Раді України. На жаль, якось у цьому питанні юридична структура спрацювала якось навпаки. Завжди від президента і від Верховної Ради має йти ініціатива про будь-яке запровадження заборони там, так, закону або заборони, або прийняття. А тут якось навпаки, що все пішло з низів. Люди бунтують. Так. Перше читання, ми з вами знаємо, що у Верховній Раді вже про заборону Московського патріархата або УПЦ МП в Україні було. А друге читання, я не знаю, може затягується або немає певних правок, які потрібно внести. Як ви вважаєте, чому перехід в українську церкву настільки тяжкий і для священників, і для нашого суспільства? Невже це тільки війна перешкода тому всьому? Ні, війна наразі не є перешкодою, війна навпаки є стимулятором приєднання тих церков, які належали Московському патріархату до Православної церкви України. Але чому важко? Тому що скільки існує держава Україна, стільки в ній існує російська церква, проросійські люди і... Ну, давайте будемо прямолінійні. Ми не завжди вивчали історію України, а більше вивчали історію Росії. І на російській мові. Росії і на російській мові. Безумовно, цей період подолати буде дуже важко. Це будувалося 30 років. І зламати все за рік, за два чи за день – це неможливо просто. Це має пройти час, мають пройти покоління. І тоді, дасть Бог, Україна зацвіте українським цвітом. І буде дійсно своєю державою на своїй землі. Безумовно. А не з російським чоботом. Ви високоосвічена людина. Як ви вважаєте, чому такою страшною ціною нам треба долати і здобувати нашу незалежність? А все дуже просто. Все дуже просто. Якщо ми озирнемося назад на 20 років, давайте згадаємо, чи багато людей носили вишиванки. Чи багато людей спілкувалися українською мовою і чи за неї не плюндрували за українську мову? Як сильно ми знали українську мову, літературу, як сильно ми цінували наші землі, наші поля, нашу річку? Ми ж самі знаємо, і Господь нам показує. Не любиш, значить тобі не потрібно. Є в народі така приказка, що цінуємо, коли втрачаємо. Це, на превеликий жаль, суща правда. Це правда, так є, але найбільше, що я зараз боюсь, щоб зараз українська мова, вишиванка, література, історія, в першу чергу, бо без історії не існує країни, не були просто модними. Шевченко писав, що я не люблю патріотів шароварних, які надягають червоні штани і вишиту сорочку, і хизуються тим, що вони з Малоросії. Навіть не Україна, це була Малоросія. Так. І зараз так на Росії вважають. І буде великим горем і великим болем для мене особисто те, що зараз країна втрачає. Цвіт нації, молодих хлопців, які добровольцями пішли. Матері втрачають своїх дітей. І просто якщо це пройде, от якось, тому що це стало немодно, це дуже велика біда, це горе. Ми не виберемо так Україну. Ви як духовна особа і як громадянин, я знаю, що займаєтесь волонтерством. Так.
І хто в вашій команді, якщо не секрет? Хто вам допомагає? В одному дуже ж важко? Безумовно важко. В мене своєї команди немає. Ми всі команда. У мене є декілька фондів і друзів з цих фондів, які мене познайомили з цими фондами, які приїжджають до нас, допомагають. Але такої якоїсь певної команди немає. У нас є село, у нас є наші прихожани, небайдужі, наші патріоти, які допомагають. Кожен раз, коли ми, ви знаєте, їдемо на схід, то все село, наприклад, збирає все, що є. Що, коли за потреби, кошти. Ми знаємо, що в нашому селі у мережеві перемоги плетуться маскувальні сітки, нашоломник. І ми всі команда. Тому що зараз, ну я не знаю, не можна бути не волонтером. Ми, як українці, ми зобов'язані один одному допомагати. І безумовно, що хлопцям на фронті про це немає ніякої мови. Зараз кінець зими. Скоро весна. Третя весна без миру, без синього неба. Весна згарищ, втрат, смерті і сліз. Як ви думаєте, чи буде ця весна останньою? І настане нарешті весна миру, мирного неба, синього-синього неба і ясного сонця? І як скоро це буде, на вашу думку? Безумовно, що такий масштаб за один день подолати неможливо. Масштаб наступу, ми воюємо не з дітьми, не в дитячі ігри. Вони також доволі оснащені. І це дуже велика держава. Вони воювали. Те, що ми хотіли б для себе вважати, там, та що вони там? Ядерна держава. Та, вони дуже навчені. Вони все життя воюють. І зараз ми, українці, показали, що ми теж вміємо воювати. І те, що ми зараз утримуємо, я думаю, що не утримала б ні одна країна Європи. Щодо весни, я чомусь так бачу і думаю, що це як почалося все в один день, воно все в один день і закінчиться. Капітуляцією Російської Федерації з наших земель. І я молюсь і прошу у Бога, Пресвяту Богородицю і всіх святих, і закликаю всіх до цієї молитви, щоб ця весна дійсно стала розквітом. Розквітом нашої держави, а саме через перемогу. Яка допомога вам, як настоятелю Свято-Миколаївської церкви, потрібна зараз, наближаючих до світлих великодніх свят? Якщо говорити про якийсь заклик допомоги, то знову ж таки повернемося до того питання, що особисто для мене нічого не потрібно. А для прикраси і для оздоблення нашого храму, це як зовнішнього, тому що потребуються певні ремонтні роботи, певні будівельні роботи. Безумовно, ми ніколи не відмовляємося ні від якої допомоги. Ніколи. Але в першу чергу хотілося б, щоб надходила допомога на фронт. Я думаю, що ви цього, можливо, і не знаєте. Наше село завжди було вільним. У нашому селі ніколи не було панів, ніколи не було кріпацтва як такого стану. І вважалося, що воно державне. І недаремно саме у нашому селі, проїжджаючи територією Київщини, ну тоді вона по-іншому називалась Київська волость, мати славнозвісного гетьмана Івана Мазепи зупинилася на околиці і у Чернечому лісі заснувала для своїх сестер монастир. І відтоді той ліс стали називати Чернечим. Він був дерев'яним, жіночий монастир цей, і говорять, що був дуже гарний, з різьбленням по дереву, з дорогими іконами. Як він згорів, чи хто його підпалив, це все, мабуть, не велися ніякі записи, але з глибини віків дійшло до нашого часу, чому саме Чернече стало Чернечим. До того це був казенний ліс, так як це ми називаємо казенне з другого боку, так і того лісочок був казенним. І через наше село кільканадцять разів, якщо не 30 разів, а може й більше, їдучи до своєї коханої жінки,
Варвари Рєпініної у Прилуки їхав Тарас Григорович Шевченко. Він зупинявся на берегах Трубежу і милувався тоді широкою повноводною річкою. І наше село прославилось на всю Україну ще й тим, що в нас єдина на всю Україну художня галерея на хуторі. Єдина. Безумовно. А щодо монастиря на теренах Русанова, це моя мрія. Відкрию, ну він же відкрию був жіночий, був жіночий в ті часи. Це було 18 століття. Дай Бог буде чоловічий. Ну, це село було грамотним. Моя бабуся говорила, бо моя бабуся із середняків. І вона вміла, і маючи у сім'ї 12 дітей, 8 хлопців, які вміли читати і писати, і 4 дівчини, то вони всі, ну, могли, хоча б печатними літерами, але щось прочитати і щось написати. Я знаю, що доволі таки зовсім недавно, можливо, років 90-100 тому назад, в Русанові також були землі, які належали Києво-Печерській лаврі, і тут також жили монахи на вулиці Польовій. На Польовій? Так. Можливо. В тих краях жили монахи, у них був свій уділ землі. Вони тут працювали, підвязалися і були, підвязалися просто. І дасть Бог, може, що ваша мрія здійсниться. Дасть Бог. І наше село дійсно стане духовно багатим, щедрим і миролюбним. І працювати. Працьовитим, я думаю, воно і так є. Дає Господь, працюємо. На Закарпатті є така приказка. Нема нічого гіршого у світі, як худа свиня, п'яна жінка і цуравий піп. Цуравий – це значить нікудишник. Я думаю, що нашому селу повезло. І наш священник буде справді окрасою не тільки цієї парафії, не тільки нашого храму, а нашого села. Ви будете взірцем для всіх нас. Ну, мені дуже приємно, я вам дуже дякую, але цей взірець не тільки завдяки мені. Цей взірець завдяки всім русанівцям, завдяки всім друзям, прихожанам нашого храму, ті, які не завжди навіть можуть приходити, але телефонують, пишуть, підтримують. Ми всі разом. Священник не може бути один. Ми всі разом є окраса нашої парафії, нашого села і нашої держави. Тому в першу чергу дякую всім, хто приходить, хто допомагає, хто трудиться, хто згадує, хто думає, і вам навіть за сьогоднішню теплу розмову. Я вам як людині бажаю справжнього, міцного козацького здоров'я, великої бойової наснаги, творчих успіхів, бо я знаю, що ви любите прекрасно і розумієтесь на ньому. Багато читаєте, це зразу відчувається. А як громадянину нашої держави, я ще вам бажаю і всім нам бажаю дуже швидкої перемоги. І нарешті світлого, дійсно світлого в усіх відношеннях Великодня і його святкових днів. Я дуже сподіваюся, що цей Великодень буде переможним в нашій державі, і ми на Великодній службі будемо плакати не тільки через те, що Христос пожертвував собою заради спасіння нас і визволення з пекла, але і за нашу перемогу, тому що не хотілося б цитувати, але все-таки процитую, є одна така пострадянська російська пісня «День перемоги со слізами на глазах», то і нашу перемогу ми також не будемо зустрічати радісно, тому що дуже велика наша ціна. Держава дуже багато чого втратила заради цієї перемоги, за нашу державність. Але і радість буде переповнювати нас, тому буде велика внутрішня боротьба між радістю і цим горем, але я думаю, що все-таки переможе весна і наш воскреслий Христос. Дякую вам велике за дуже розумні і добрі слова. Я всіх вам земних і небесних благ. Спасибі вас, Боже, навзаєм. Дякую за приділений
моїй скромності час. Дякую.